Ну що, друзі, повертаємося до нашої бадьорої ранкової студії. У нас зараз співак Панчишин у гостях. Доброго раночку. Привіт. Кліп просто заворожує, і така гра світла, сцени в басейні. Це ж настільки складно. Розповідай, скільки часу витратили на підготовку, і взагалі, хто був ідейним натхненником створити саме такий сюжет? Знімали ми приблизно 2,5 місяці. Зі всією підготовкою, перше зі всією чую, роботою. Що так довго знімали кліп, ну круто. Ну, насправді, ми думали, що буде швидше, але, ну, локдаун, купа всяких нюансів і дуже хороший режисер Вал Гонський. Він знімав останні 3 кліпи для Злати Огнєвіч. І ми з ним познайомились на нашому концерті в Карибіані, який ми встигли заграти якраз в лютому. Під час... Між. Ви так, знаєш, у останній вагон зайшли. Так, так. Ось. І от це все його ідея, це все його робота. В нього дуже гарна команда. Що можу сказати? Мені здається, що все вдалося дуже добре. Скажи, будь ласка, ці сцени, які в воді, так. Ну це ж нереально тяжко. Як? Я думав, буде простіше, насправді. Але ну, є в нас така в Києві студія для підводної зйомки. І ми з головною героїнею Лірою Кіраченко 1,5 години плавали з відкритими очима. І після того, коли ми вийшли з цієї студії, я просто додому в таксі їхав, не міг очей відкрити. І до вечора вдома я сидів. Але результат вражає, насправді. Так. Це дуже круто. Ну, я тобі скажу, м'яко кажучи, вражає. Знаєш, ми от послухали і такий, знаєш, теплий релакс. Розкажи мені, як народилася пісня? Ой, слухайте, з піснею взагалі ціла історія. Цю музику до цієї пісні я написав 7 років тому, ще коли жив у Львові. Ось так завжди, розумієш? Є музика, нема слів, або навпаки. А слова, якби по настрою, ця пісня мені нагадувала, от знаєте, коли є фільм, так. Є розробка, кульмінація, багато сцен відбулося, і в кінці головні герої зустрічаються, і вони розуміють все з півпогляду навіть, це не з півслова. Він зараз матеріалізує свої думки і мрії, щоб цю пісню хтось використав у своєму фільмі. Так? Так. Хотілося б. Я думаю, що багато артистів цього прагнуть, але насправді пісня достойна, я думаю, круто, і якщо це станеться, то... Буде супер. Тому, от, і коли всі все розуміють, от я не міг передати це слово. Вами. І потім, коли пройшло 7 років, я постійно повертався до цієї пісні і не знаходив слів. І тут, фактично, півроку тому моя дружина написала текст, тому що ми з моєю дружиною разом пишемо пісні. У вас творчий тандем. Так, я пишу музику, аранжування, продюсую все, а дружина пише тексти. І тут момент. Вона написала текст півроку тому. А що її спонукало? Вона ж вже цю мелодію 100% чула. І не раз. Що її сподвигло написати текст? Ну, я пояснив свої відчуття, як це я бачу. І, чесно кажучи, я думав, що ця пісня вже буде лежати на полиці, буде в шухляді дуже довгий період. Тому от вона це... В якийсь день мені скидує, і я кажу, ти знаєш, це воно. Це те, що треба. Це те, що треба. До кожного слова. Я просто відчуваю на 1000%, що це те, що я собі уявляв. Ну, твій творчий доробок чималий. Насправді, слідкуючи за тобою, ти такий різногранний, і кожного разу ти в кліпах, і навіть просто в піснях, які не мають кліпів, ти пробуєш себе в різному. Я... постійно в пошуку, і мені не цікаво бути однаковим. Я просто згадую, мені колись дуже подобались альбоми «Океан Ельзи», альбом «Модель», «Суперсиметрія», і через те, що вони були дуже різнопланові. Кожна пісня була якась інша, хоча прослуховувалась загальна концепція групи. Тому мені от подобається експериментувати, і кожна пісня якась виходить інша. А от, ти знаєш, завжди в артистів питаємо за колаборації. Чи є в тебе якась мрія заспівати, не знаю, до прикладу, примітивно, або це Олег Винник, наприклад. Примітивно, ну, так. Ну, кожному своє. Ну, звичайно, що колаборації – це завжди цікаво.
Я вам відкрию секрет. У нас є пісня з Сергієм Мартинюком з «Фіолету». Так. Колись два роки чи три роки тому я написав музику, і Сергій буквально за два дні написав текст. І в нас вже є готова пісня, просто треба її записати. Я думаю, що ближчим часом це буде дует. Ну, не знаю, можливо, до півроку часу це буде дует. Ну, зараз нарешті настав класний, щасливий момент, коли артисти вже можуть виступати на сцені. Ми в своєму інстарепості показували вчора Олю Полякову, сьогодні показували Олега Винника. Поки. Але чи вкладаєтесь ви в ці рамки, поки можливо, десь виступати? І чи плануєте, можливо, якийсь тур Україною? Це будуть фестивалі. Тому що планувати зараз тури – це небезпечно. Постійно щось змінюється. Тому ми будемо на фестивалях, а там як Бог покаже, як Бог дасть. Ти знаєш, я хочу запитати, от мені цікаво, а як от ти зранку прокидаєшся? В тебе є якась звичка, наприклад, там розспівуватися, або, можливо, там раз чи два в тиждень ти займаєшся вокалом? От як твоє життя побудоване? Тому що ти реально творчий і твориш дуже багато. Розказую свій графік. Рано прокидаюся, це до години часу медитація. До години? Так. З моменту пробудження? Так. Ого. Потім іноді це динамічні медитації, отак зараз у нас проходить марафон. Потім це гуляння з собакою. Час для себе. От насправді це дуже круто, коли ти можеш виділити час для себе. Ну, просто я для себе відкрив медитацію. Є друзі, які, дуже добрі друзі, які показали, відкрили, навчили. І це змінило моє життя на 360 градусів. А що змінилось? Що саме? Що ти маєш на увазі? Якість життя. Сприйняття світу, так? Це дуже важко описати словами, але... Я, можна сказати, народився по-новому. Так, секундочку. У нас сьогодні, відкриття за відкриттям. У нас, по-перше, відкриття за відкриттям, сенсація за сенсацією. Розкажи, будь ласка, от саме цікавить зі сторони артиста, зі сторони творчої особистості, от медитація. Чому ти навчився? От які інсайти для тебе? Ну, дивіться, в першу чергу, коли я переїхав в Київ, в мене було багато страху, тривоги. От, коли... Це в усіх так, це нормально. Але зараз її немає, і ти просто... маєш постійний спокій, постійне таке, як це сказати, задоволення. І ти транслюєш до всіх цю енергетику, і вони відчувають, так? А чи є люди, наприклад, які там за твої рекомендації теж пішли в медитацію і теж долучились до цього? Я це не нав'язую. А ти сам робиш це чи з дружиною? З дружиною. Тобто вона робить це окремо, і я це окремо. Але коли в нас є динамічні марафони, то там є ціла група, і ми цим займаємося. Я не нав'язую це нікому, тому що це особиста штука кожного, це йде по покликанню. Я завжди відчував, що мені це потрібно, просто я не міг знайти коло людей, однодумців. І от якось так життя склалося, що... знайшлися люди, і це все змінило моє життя. Ну, насправді медитація – це складно. От, ні. Ну, треба вміти розслабитись, налаштуватись і так далі. От в тебе було як спочатку, коли Звичайно. Ти пробував, от що тебе найбільше стримувало? Ну, мозок, розум твій, постійні думки, постійний хаос в голові. А потім з часом, коли ти медитуєш кожного дня, ці думки втихомирюються, і ти стаєш дуже такий центрований і дуже врівноважений. Ну, я прям зараз, знаєш, такий, наче заряджений на медитацію. Давай тоді так. Давай. Ні, ну, в принципі, медитувати ми зараз не будемо, проте хочеться від тебе дізнатися один найголовніший інсайт. На що потрібно звертати увагу, коли ти медитуєш? От, щоб народитися так само, як ти. Треба просто сідати в спокої, в зручне положення, концентруватися для початку на своєму диханні. Потім... В першу чергу у вас будуть появлятися багато думок, що це все не працює, це якась фігня. Що я не вмію, я не можу. Це все треба просто спостерігати. І потім з кожним днем це буде поступово втихомирюватися. І потім ви в якийсь момент, у вас почнуть відбуватися різні ситуації, в яких ви будете дуже себе комфортно, зручно почувати, і
ну, це дуже важко словами описати. Почнуть ситуації відбуватись такі, в яких вам буде дуже класно, дуже комфортно, і ви будете все. Мені хочеться слово сказати одне, а не з'являється якийсь флегматизм, байдужість, ні? Ні, не байдужість. Це просто ви відчуєте кайф. Ага, от, знайшли слово «кайф», круто. Назвем це так. Ну, це не те слово, але... Угу. Приблизно, так? У вас все буде класно. Хочеться запитати також, що надихає? Надихає писати музику, тому що когось надихає природа, когось надихають люди. Можливо, в тебе є якесь своє особливе джерело натхнення? Раніше я завжди чекав натхнення і думав, що це от треба його завжди чекати. Зараз вже з досвідом, з великим досвідом музичним, я розумію, що кожного дня ти сідаєш за інструмент, іноді без інструменту, і щось автоматично народжується. Тому... А чи пишеш ти музику артистам? Писав. Я продюсую і роблю аранжування. Угу. Я працював з Златою Огнєвіч, робив їй ремікс на пісню «Солодка кара». Ой, класна пісня. Так само вона, до речі, перемогла в минулому році на якійсь премії «Солодка кара». Не пам'ятаю, на якій, але пам'ятаю, що перемогла. Круто. З Владом Дарвіном. Угу. Також з Мариною Круть працював. Є ще ряд артистів, які я поки зараз не можу називати, тому що є свої нюанси, але я буду для них продюсувати альбом. Клас. Слухай, хочеться з тобою як з артистом поговорити. У кожного артиста є щось важливе, про що він говорить зі своєю аудиторією. Угу. Про що важливе своїм слухачам кажеш ти? Ну, це любов. Так. Це любов. Тобто, угу. Основні меседжі, просто в мене є дуже багато пісень, я сьогодні от їхав до вас якраз на передачу, і є дуже багато пісень, які було написані там років 10 назад, і які я зараз просто не виконую, і багато людей кажуть, давай, от це класна пісня, тому, а я от до мене якраз інсайт прийшов, тому що дуже багато пісень було написано з позиції жертви. Так. Угу. А після медитації все стало по-іншому. Що тобі так все важко, ти перекладаєш на когось вину, обов'язки. Угу. І я зараз абсолютно не такий, я зараз почуваюся прекрасно. Угу. І хочеться людям давати позитив, якісь дуже класні меседжі. От, наприклад, в нас є пісня «Ти робиш мене кращим». І зараз хочеться людям оце давати, тому що... Внутрішній стан це дозволяє. По-друге, це зараз і так непростий час. Всі стомились просто від пандемії і карантинів. Так. Тут я 100% тому людям згодна. Треба позитиву і гарного настрою. Ні, ну насправді це дуже круто, коли артист знаходить це таке сили, натхнення і енергію, якою ділиться з аудиторією. Я впевнена в тому, що в соціальних мережах тобі багато пишуть. А от мені цікаво, а що тобі пишуть? Тобі, наприклад, тебе частіше критикують, чи все-таки частіше підтримують? Колись критикують. А за що? За все. Не так просто співаєш. Просто що він робив перші свої кроки. Взагалі, хто ти, да, і що ти робиш, так? Так, завжди було, завжди казали, що там не так співаєш, якісь тексти не такі, якийсь там продакшн не такий, якісь акорди не такі. Але сильних людей це навпаки мотивує бути кращими. Так. Так, ти вдосконалюєшся, я з кожною піснею вдосконалююся. До речі, оця пісня «Минає день», як на мене, це найкраще, що я зробив. Це моя улюблена пісня. Угу. Клас, клас, клас. Але не зупиняйся, продовжуй. Повірте, в мене стільки пісень за цей карантин, ну, за цей рік дуже багато написалось, тому що завжди я робив комусь. Угу. А на себе залишав наостанок. Сконцентрувався на своїй творчості. Так, а зараз дуже багато часу було і для себе, і для інших артистів, і пісень дуже багато. Це пісень десь вже 15 нових є, і я вже відбираю кращі, які будуть на альбом новий. Слухай, ти декілька хвилин тому згадав про те, що пісні були написані з позиції жертви. Так. Чи можна говорити про те, що хейт, ну там критика, так, допомогли тобі поглянути на свою творчість по-новому? Критика завжди допомагає, адекватна критика. І ти вдосконалюєшся, твоє сприйняття. Просто, наприклад, навіть раніше
коли ти випускав пісню, видавав її, і там її не хотіли крутити там провідні радіостанції. Я ж завжди шукав, хто винен. Радіостанції, не ти ж винен. Потім ти починаєш задумуватись, можливо, і ти щось не так робиш. І так покроково ти бачиш, а це можна було зробити краще. Оцю фразу можна було переспівати, а цю поміняти. І так з кожним разом ти вдосконалюєшся і виходить, як на мене, все краще і краще. На твій погляд, от пандемія була, так, і судячи з того, що ти сказав, вона пройшла для тебе досить таки класно. Тому фантастично. Що... Фантастично. Супер. Розкажи, що змінилося? От просто була творчість до пандемії, і тепер творчість після пандемії. Ну, я вам відкрию секрет. Якраз рік тому перед великим карантином я позичив дуже велику суму грошей, так, щоб зняти кліп. Починається. І ми його зняли. І тільки коли ми його почали запускати вже в соцмережі, на телебачення, почався карантин. І в мене було дуже багато замовлень, з яких я мав відпрацювати і віддати ці гроші. В результаті всі замовлення пропали. Так, за класикою. Я був трошки спантеличений, ну, називаємо це так. І так само от і багато людей. Є дві категорії, які не знали, що робити, і впали в якусь депресію, в поганий настрій. А були люди, які, окей. Зібралися і почали працювати ще більше. От я з цієї другої, я думаю, окей, ну, значить так. І все потім налагодилося. Головне вірити в себе. Плюс... Так, плюс я живу біля лісу, я 3 рази на день гуляю в лісі з собакою. І це також свого роду своя медитація, ти розслабляєшся, і це теж допомагає і надихає. І не сидіти в 4 стінах, як сиділа більшість українців під час карантину. О, так, а знаєш, як вони давлять? В масці. Не знаю, я теж була в лісі, коли була... Вже щаслива ти людина? Так, ну не була в лісі, а жила поруч. Бачиш, з лісом. Бачиш, як воно грає роль? Звичайно. Була в лісі. Гра слів, розумієш? І ту фразу було, можна було сказати по-іншому. Абсолютно. Так, розкажи про плани на майбутнє. Плани – це відіграти фестивалі влітку, потім хотілося б випустити альбом десь на початку березня. І дочекатись колаборації. Ну, це буде точно. Це питання часу, зайнятості Фіолету і моєї групи. Тому воно відбудеться рано чи пізно. Це альбом. Також хотілося б зробити концерт з симфонічним оркестром. Ну, оскільки я закінчив консерваторію по скрипці, я маю досвід. А це правда, що скрипку вважають найважчим інструментом в світі? Ну... Опанування скрипки, я уточню. Як вам сказати, на будь-якому інструменті не просто навчитися грати. Але якщо ти маєш хист до цього, то я думаю, що немає ніяких проблем. Просто треба приділяти, так само як і скрипці, і будь-якому інструменту дуже багато часу, щоб займатися на ньому. Я от в свій час, коли вчився там і в музичному училищі, і в консерваторії, по 4-5 годин треба було займатися. На інструменті. Я думаю просто, що найважчий інструмент – це трикутник. Точно. Треба вдало вдарити, так? Ти сказав, що в тебе є музична освіта і в тебе гурт. Як ти підбирав музикантів і наскільки ти вимогливий? Я дуже вимогливий. Я, можна сказати, перфекціоніст. У мене все має бути ідеально. Ну, звичайно, ідеально не буває, але близько до ідеально. Наближено. Якщо є варіант заграти на 100%, значить треба заграти на 110%. Тому група в мене чудова, дуже всі класні музиканти. Це барабанщик Денис Швець, який також грає в Христини Соловій. Боже, завжди забуваю цю співачку, яка співає «Охорона отмена». Джері Хейл. Молоді знають. Так. Також він грав в «Антитілах» довгий час. Це гітарист Роман Андрухів, з яким ми також навчалися в музичному училищі ще 15 років тому. Ага, тобто люди всі перевірені. Перевірені, так. Він грає також в фіолеті на гітарі. І Світлана Майгер, це також басистка Freedom Jazz. Я її побачив на одному корпоативі, як вона працювала, власне, з Freedom. Підійшов і сказав, ти працюєш зі мною. Ні, я не підійшов, але я для себе зразу відмітив, це ця басистка, моя людина, так?
Я навіть ще з нею не поговорив, але я зразу чітко відмітив, що от це вона, я хочу, щоб вона грала в моїй групі. І от перед переїздом за 2 тижні до Києва я їй написав, кажу, що мені потрібно басиста, чи вона не проти. І вона одразу погодилась. Ми зустрілися в Києві. З 30 секунд нашої розмови я зрозумів, так, це вона. Клас. Це моя людина. Ну, це зразу відчувається. Конект. Конект або дисконект. Слухай, а тобі не шкодить в житті перфекціонізм? Колись шкодив. Угу. Тепер я вже не перфекціоніст. Тепер ти вже зрозумів, що може бути? Я трошки попустився, і я розумію, що є різні ситуації, і бувають, з яких ти можеш витиснути максимум, а є така ситуація, ну, що от така, і все. Тому... Навчився приймати світ таким, який він є. І це насправді це талант, це треба вміти робити, тому що багато людей ображаються на когось, на життя, на світ, на суспільство і так далі, тому подібне, не розбираючись собі. Ну, це круто, це навіть можна просто позаздрити, так, обережненько. Насправді, хочеться, знаєш, від тебе почути якесь побажання нашим глядачам, тому що наші гості завжди в якійсь, до якоїсь сфери дотичні, і вони там, щось у них є всередині, що болить, можливо, чи що хочеться. Що б ти побажав глядачам? В першу чергу займатися улюбленою справою, тому що багато людей... Працюють, аби працювати. Працюють заради грошей, ну, щоб виживати, скажімо так, в наш час. Я за те, щоб знайти роботу, яка тобі до душі. Це в першу чергу. В другу – це слухати українську музику, тому що насправді в нас є дуже багато класних виконавців. Дуже багато. А, до речі, за колаборацію я згадав. Мені дуже подобається 2 виконавці. Це Адам, Міша Клименко і Морфом Роман Черенов. Дуже класні. Другого не знаю. Роман – це саунд-продюсер Джері Хейл і дуже багатьох... Я ж кажу, то до молодих. Дуже багатьох виконавців. Тому ці 2 персонажі мені дуже цікаві. І ми з ними, до речі, в Олега Скрипки на вечорницях пересікалися, виступали. Дуже класні хлопці. Тому з ними було б цікаво ще зробити колаборацію. От тобі план намалювали на рік, що робити. Так. Прекрасно. Так. Ну що, вперед до перемоги, друзі. Я нагадую, у нас у студії співак пан Чишин. Ну, ми сьогодні поговорили дійсно про актуальні теми. До речі, не у всіх пандемія пройшла погано. У когось вона пройшла неймовірно, і це не може не радувати. Також хочеться додати, не забувайте в себе вірити, бо без віри в себе не буде вам і нічого іншого. Таких матеріалів цікавих, як ви тільки що подивилися на YouTube-каналі «Правда тут медіа», ну, дуже і дуже багато. Тому підписатися обов'язково. А ще нагадаю, що там є дзвіночок, який буде вас сповіщати, що з'явилось уже щось нове і дуже цікаве. We'll be right back.